Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших процедур для будь-якого ставка – вапнування водойми. Багато рибалок і власників ставків чули про вапно, але не всі знають, навіщо його вносять, коли це робити та які дози використовувати. Саме від правильного вапнування залежить якість води, здоров'я риби, розвиток кормової бази та навіть успішність зариблення. У цьому відео розберемось, чим вапнувати ставок, які існують норми внесення, як уникнути помилок та отримати максимальну користь від цієї процедури. Що таке вапнування ставка? Вапнування – це внесення у водойму спеціальних вапнякових матеріалів для покращення якості води та донних відкладень. Основна мета – нормалізувати кислотність води, покращити умови для риби, знищити частину шкідливих бактерій і паразитів, прискорити розкладання органічних решток, стимулювати розвиток природного корму для риби. Простими словами, вапно допомагає зробити водойму здоровішою та продуктивнішою. Навіщо вапнувати ставок? Перше. Для зменшення кислотності. У багатьох ставках вода поступово стає кислою через листя, мул, органічні залишки та опади. Кисла вода негативно впливає на коропа, карася, амура, товстолоба, сома. Вапно вирівнює кислотно-лужний баланс. Друге. Покращення кормової бази. Після правильного вапнування активніше розвиваються дафнії, циклопи, різні безхребетні, зоопланктон. Саме вони є природним кормом для молоді риби. Третє. Знезараження водойми. Вапно допомагає зменшити кількість паразитів, хроботворних бактерій, грибків. Четверте. Зменшення шару мулу. Органічні рештки швидше розкладаються, а донні відкладення стають менш шкідливими. П'яте. Підвищення продуктивності ставка. Після правильного вапнування риба краще росте, активніше харчується та менше хворіє. Яким вапном можна вапнувати? Для ставків використовують кілька видів вапна. Гашене вапно – це кальцій гідроксид. Переваги – швидка дія, добре знезаражує. Недоліки – потребує обережного використання, передозування може зашкодити рибі. Негашене вапно – кальцій оксид. Переваги – дуже ефективне знезараження. Використовується перед заповненням водойми. Недоліки – агресивне. Вимагає точного дозування. Вапнякове борошно – найбезпечніший варіант. Переваги – м'яка дія. Безпечніше для риби. Можна застосовувати регулярно. Доломітове борошно. Містить кальцій і магній. Покращує мінеральний склад води. Переваги. Забезпечує воду кальцієм і магнієм. Покращує ріст і розвиток риби. Корисне для ставків з дефіцитом магнію. Недоліки. Діє повільно. Потребує більших доз порівняно з вапном. Коли проводити вапнування? Осінь – найкращий період. Після вилову риби або перед зимою. Переваги. Вода поступово стабілізується. До весни вапно рівномірно розподіляється. Оптимально вересень-листопад. Після охолодження води до 10-15 градусів. Рання весна. До активного прогрівання води. У цей час можна підготувати ставок до нового сезону. Оптимально березень-квітень. Температура води не вище 12-15 градусів. Після осушення ставка. Якщо водойма спущена, це ідеальний момент для обробки дна. Літній період. Обережно. Вапнування влітку можливе лише за необхідності та за дотриманням правил. Можна проводити при зниженні кислотності. Не рекомендується у спеку та при цвітінні води. Не можна вносити великі дози вапна,
Обов'язковий контроль стану води. Оптимально. Червень-серпень. Тільки за потреби та у вечірній час. Коли не варто вапнувати. Не рекомендується у сильну спеку під час масового цвітіння води. Одразу після зариблення. При нестачі кисню у водоймі. Дози вапнування. Точна норма залежить від кислотності води та ґрунту. Середні рекомендації для профілактичного вапнування 200-500 кг вапнякового борошна на гектар. Для слабокислих водойм 500 тисяч кг на гектар. Для кислих ставків від 1 до 3 тонн на гектар. Для дезінфекції осушеного ложа краще використовувати негашене вапно 1-2 тонни на гектар. Важливо, перед великими дозами бажано провести аналіз води. Як правильно вапнувати ставок? Існує кілька способів. По сухому дну. Найефективніший метод. Вапно рівномірно розкидається по всій площі ложа ставка. Особливу увагу приділяють заболоченим ділянкам, ямам, місцям накопичення мулу. По воді. Вапно розчиняється у ємності та рівномірно розбризкується по поверхні. Не можна висипати всю кількість в одному місці. Великі дози краще розділити на кілька етапів. Типові помилки. Помилка номер 1. Внесення навмання. Без розрахунків легко нашкодити рибі. Помилка 2. Використання будівельного сміття замість якісного вапна. Помилка 3. Надмірні дози. Більше не означає краще. Помилка 4. Внесення в місця скупчення риби. Помилка 5. Відсутність контролю за станом води. Цікаві факти про вапнування. Вапнування використовували ще понад 100 років тому в рибних господарствах Європи. Правильно вапнований ставок може давати значно більший приріст риби. У багатьох професійних рибних господарствах вапнування проводиться щороку. Вапно допомагає зменшити неприємний запах води та донних відкладень. А чи вапнуєте ви свої водойми? Напишіть у коментарях, яке вапно використовуєте та які результати отримали. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Попереду ще багато цікавих відео про риб, риболовлю, рибництво. До нових зустрічей!